Лізі в костюму з Туреччини дуже красиво. Їздимо на Оксфорд-стріт. Можливо, щось зацікавиться. Зробила гарні покупки, я так вважаю, дівчата також. Ано, Лізі, what did you buy? Shoes. Shoes. Oh, yeah, then again. Да, знову почуваємося, як Одрі. Класно так сидіти в Лондоні, ми зараз біля Зари. Crop ice cream, this is what we wanted. На суші дох. Хай. Хочете бачити Мама Міа? В цьому районі. І ми так зненацька натрапили сюди. Щось замовимо собі, можливо, піцу. Так, ось аж шоу вже. Дякую.